Пройшов той день Христового Різдва, той день прийшов, який усі чекали, і радістю наповнились серця, серця людей, що Господа пізнали. В цей день святий з'явився Цар Небес, прийшов у світ у вигляді людини, для того, щоб дізнався світ увесь, що є спасіння у Мануїла. Він не прийшов для слави чи хвали, її йому на небі вистачало, та він прийшов, що ми з вами могли війти так просто у ворота раю. Він знав, що шлях цей буде нелегкий, він знав, що йде на смерть і на страждання. Він знав усе, та шлях тернистий свій, пройшов він свято і без нарікання. Він був дитям, він був таким, як ми. Від нас нічим Христос не відрізнявся. У нього був простий батьківський дім, так як і ми від підростків навчався. Він знав про все, хоч був іще дитям. Він знав, що він прийшов ради людини, для того, щоб відкрити небо нам, щоб нас Творцем усього примирити. Проходив час, проходили роки, зростав Христос і мудрості навчався. Приймав усе з Господньої руки і благодаті, і кожний день зміцнявся. Прийшов той день, що на служіння став, він сповнив всі слова, що описані. Він багатьом дорогу відкривав і говорив усім про покаяння. Навчав людей і хворих здоровляв, звільняв людей від демонського впливу. Він фарисеям також докоряв за те, що ті основу залишили. Він знав тоді, що вільні є не всі, що Юда його людям видасть, що він помре у муках Христі. Та він йшов, щоб дати людям милість. Він знав про те, якщо він не помре, то всіх чекає Божий суд і кара. А карою за гріх є, звісно, смерть. Йому тоді нічого не лишалось. А він любив, він так на всіх любив, що не дивився він на ті страждання. І пастухи прийшли у бідний хлів, щоб бачити велике починання. Усі дивились на просте дитя, як і простий початок. Ніхто не знав, як далі для Христа піде дорога, навіть рідна мати не знала про такий страшний кінець, і з усіма й тішилась, раділа, аж поки не побачила вінець і збите в ран свого сина тіло. А він все знав, бо він прийшов для нас. Він все залишив, народився в яслях, для того, щоб в тяжкий останній час надія в серці на Христа не згасла. Для нас прийшов сьогодні Божий Син, який тоді він, як мале дитятко, та разом з тим, як Спаситель він, який вже не лежить у бідних яслях. Він все залишив, щоб сьогодні ми могли Різдво із радістю згадати. Цей Божий дар для нас, людей усіх, могли кінець усього пам'ятати. Ну а сьогодні радісні серця, серця людей, що Господа пізнали. Прийшов той день Христового Різдва, той день прийшов, який усі чекали. Радіють всі, дорослі і малі, і радісно хвалу співають Богу. Амінь.